Розгляд бюджету – це не тільки питання внутрішньополітичне. Від розгляду бюджету до 1 грудня залежить наступний транш фінансової допомоги. І уряд, ми з урядом це питання узгодили, щоб уряд чим швидше міг внести бюджет, і щоб ми після прийняття і бюджетного, і податкового кодексу могли перейти до розгляду бюджету. Звичайно, для цього буде необхідно пройти і консультації, щоб ми змогли узгодити ці питання і голови фракції, і з урядом. Але моя позиція полягає в тому, щоб ми не ставили під ризик фінансовий стан країни, щоб ми забезпечили і надходження макрофінансової допомоги. Моя пропозиція полягає в тому, щоб ми в четвер також і перейшли до розгляду бюджету. Я не пригадую, коли так швидко приймали Верховна Рада бюджет, але якщо ми не зможемо дисципліновано пройти всі ці етапи і узгодити всі позиції, я вважаю, це буде важливе і принципове рішення цього тижня.